Мільйони людей у світі знають різдвяну мелодію Carol of the Bells. Вона звучить у фільмах, рекламі, на концертах і навіть у голлівудських саундтреках. Але більшість людей навіть не здогадується, що ця музика – українська пісня «Щедрик», написана композитором Миколою Леонтовичем у 1916 році. І протягом десятиліть у світі її часто представляли як російську. Хоча насправді вона народилася в Україні, і це лише один приклад, бо таких історій є десятки: страви, пісні, танці, історію і навіть назви держави. Усе це протягом століть намагалися привласнити. Сьогодні в даному відео ми розберемо 11 речей, які Росія фактично привласнила з української культури та історії. Деякі з них ви точно знаєте, але, можливо, навіть не підозрювали, що вони є українські. І почнемо ми з вами з речі, яку знає буквально весь світ. Це страва, яку їдять у різних країнах, її продають і подають у ресторанах, готують у сім'ях, і багато хто вважає її частиною російської кухні. Йдеться про українську національну традиційну страву – борщ. Сьогодні борщ настільки популярний, що його рецепти можна знайти у кулінарних книгах всього світу. Але історично борщ – це саме українська страва. Його готували в українських селах ще кілька століть тому. У кожному регіоні існували свої варіанти рецепта. Полтавський борщ, чернігівський борщ, галицький борщ, козацький борщ. Десь додавали більше буряка, десь квасолю, десь гриби або чорнослив. Але основа залишалася одна – буряк, овочі і насичений бульйон. Для українців борщ був не просто їжею, це була частина нашої з вами культури. Його варили на свята, на родинні події, на якісь певні великі обіди. Але у 20 столітті ситуація почала змінюватися. У Радянському Союзі борщ почали подавати як частину так званої загальної радянської кухні. І дуже часто його почали називати російською стравою. Через це у багатьох країнах світу з'явилася назва Russian борщ. І для людей, які не знали історії, це виглядало так, ніби борщ походить із Росії. Але історичні джерела говорять зовсім інакше. Борщ виник саме на українських землях і століттями був частиною української кулінарної традиції. І лише у 2022 році сталося важливе міжнародне визнання. Організація ЮНЕСКО внесла культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної спадщини України. Це означає, що світ офіційно визнав борщ частиною української культури. Але борщ далеко не єдиний приклад, тому наступна історія набагато масштабніша. Вона стосується не просто страви, вона стосується цілої держави і цілої історії. На даному етапі, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться обов'язково. У вас під відео є білим кнопочка підписатися, ви на неї натискаєте, також натисніть на дзвіночок, це щоб YouTube міг вам надсилати сповіщення про всі події, які відбуваються на моєму каналі, щоб ви не пропускали нові ролики. Також в коментарях напишіть, чи полюбляєте ви борщ, чи його споживаєте, готуєте і чи вважаєте ви його українським. А ми рухаємося далі. Наступний приклад набагато масштабніший, ніж борщ. Йдеться не про страву і навіть не про якусь певну традицію. Йдеться про цілу державу, яка існувала понад 1000 років тому. Це наша з вами прадавня спадщина, держава, яка колись називалася Русь. У 9 столітті на території сучасної України сформувалася велика середньовічна держава із столицею у Києві. Київ був одним із найбільших і найрозвиненіших міст тогочасної Європи, ну і, якщо, зокрема, конкретизуватися, Східної Європи того часу. Саме тут правили князі, який знає кожен із шкільних підручників. Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Саме у Києві у 988 році відбулася подія, яка війшла в історію як хрещення Русі. Відбувалося, власне, за Володимира Великого. Саме звідси почалося поширення християнства на великій території Східної Європи. Русь була могутньою державою. Вона мала дипломатичні відносини з Візантією, з європейськими королівствами і з іншими державами того часу. Київські князі укладали міжнародні угоди, будували храми, розвивали міста і торгівлю. Але вже через кілька століть після занепаду Русі почалася нова історія. У північно-східних землях почало посилюватися Московське князівство. І саме з часом Саме Москва почала претендувати на цілу спадщину Русі.
У російській історіографії з'являється ідея, що саме Росія є головною спадкоємицею Русі. Цю ідею активно просували у підручниках, у наукових працях і в офіційній історії Російської імперії. Хоча історичні факти говорять зовсім про інакше. У часи розквіту Русі Москва навіть не була якимось там певним, не то що великим політичним центром, вона взагалі не була політичним центром. Вона була лише невеликим поселенням, просто селом на болоті, і жаби квакали в той час, коли в нас вже була історія. Київ, Чернігів, Переяслав, Галич – саме ці міста були центрами давньої держави, але згодом московські правителі почали активно використовувати спадщину Русі для зміцнення власної легітимності. Власне, саме так з'явилася концепція, що історія Росії нібито починається від Русі прадавній. Цей наратив існує і по сьогодні, і саме тому питання спадщини Русі досі залишається предметом історичних дискусій. Але привласнення української історії не обмежується лише середньовіччям. Є ще один символ, який асоціюється з боротьбою за свободу. Символ, який знає весь світ, і це наші з вами козаки. Ще один символ, який знає майже кожен, коли йдеться про українську історію, це, власне, наш період козацтва і, зокрема, самі козаки. Запорізькі козаки стали символом свободи, військової сили і боротьби за незалежність. Їхня історія почалася приблизно у 16 столітті. В той час були польська, скажімо так, окупація України, тобто наші терени входили відповідності в Польщу, і було період кріпацтва, так би мовити, рабства на наших теренах, і тому, власне, ті люди, які втікали від панів і від кріпацтва на терен, південного сходу сучасної нашої України, на Гуляйполе, ось на цей простір вони, власне, потім почали себе називати козаками, і от утворилися такий величезний кластер нашої з вами історії. Саме тоді на території Південної України виникли козацькі спільноти, які об'єднували людей, що тікали від кріпацтва, і, власне кажучи, шукали свободи. Ці люди селилися на диких степових територіях і поступово створили власну військову організацію. Так з'явилася Запорізька Січ. Запорізька Січ була унікальним явищем для Європи того часу. Тут існувала своєрідна військова демократія. Навіть не то, що своєрідна, а по факту демократія в Європі, вона найперше виникла, власне, в нас на теренах, власне, в козаків. Бо, зокрема, перша конституція також, це було Пилипа Орлика, 1709 рік, також в відповідності в нас вона утворилася швидше за Конституцію в США. Козаки обирали отаманів, проводили ради і самі вирішували важливі питання. Вони воювали проти Османської імперії, проти кримських татар, проти Речі Посполитої, а іноді і, зокрема, проти Московського царства. Козаки стали однією з найвідоміших військових сил Східної Європи. Про їхню хоробрість складали десятки, то й сотні легенд, і по сьогоднішній час, тобто, коли згадуємо цей кластер нашої історії, тобто це в Європі дуже велика кількість людей, вони знають за козаків, період козацтва і так далі. Європейські мандрівники писали про них у своїх щоденниках. Але згодом козацька історія почала змінюватися у російській інтерпретації. У Російській імперії козаки, і загалом козацькі традиції поступово почали подавати як частину російської військової культури. З'явився образ так званих російських козаків, хоча історично перші козацькі формування виникли саме на українських землях. Більше того, у 17 столітті саме козаки створили власну державу, це була держава під назвою Гетьманщина. Її очолювали гетьмани, серед яких найвідомішим був, зокрема, Богдан Хмельницький, який і створив Гетьманщину. Гетьманщина мала власну адміністрацію, військо і систему управління. Це була одна з перших форм української державності нового новітнього часу. Але згодом Російська імперія поступово ліквідувала автономію козацької держави. У 1775 році Запорізьку Січ було вже остаточно зруйновано за наказом російської імператриці Катерини II. Після цього козацька система перестала існувати, але образ козака, він то залишився, він нікуди не дівся. І з часом його почали активно використовувати у російській культурі, хоча історично козацтво є невід'ємною частиною саме української історії. Але це ще не все,
Тому що наступний приклад – це не історія і не політика, це танець, який знає також увесь світ, і цей танець – це гопак. Наступний приклад стосується культури, яку дуже часто можна побачити на сцені у фольклорних виступах або на міжнародних фестивалях. Це гопак. Гопак – один із найвідоміших українських народних танців, його впізнають в усьому світі. Стрибки, присідання, швидкі оберти, складні акробатичні рухи – усе це робить гопак одним із найдинамічніших народних танців Європи. І, в свою чергу, також одним із найскладніших до виконання. Історично гопак виник у середовищі запорізьких козаків, звідси і є прив'язка до козацької доби. Спочатку це був не просто танець, це була своєрідна демонстрація сили, витривалості та бойових навичок. Після перемог у битвах козаки святкували і танцювали. Саме тоді з'являються перші елементи гопака. Згодом цей танець почали виконувати на ярмарках, на народних святах і, зокрема, на весіллях. Гопак поступово став символом української культури. У 19 і 20 століттях його почали ставити на театральних сценах. Українські танцювальні колективи зробили гопак відомим далеко за межами України. Але у радянські часи ситуація, як завжди, на жаль, змінилася. Багато українських народних елементів почали включати у так звану радянську народну культуру і радянську спадщину. На сценах гопак часто подавали як частину спільного фольклору народів СРСР. У деяких випадках його навіть представляли як частину російської народної традиції. Через це у багатьох людей за межами України виникло враження, що цей танець належить не лише українській культурі. Хоча його коріння безпосередньо пов'язані із запорізьким козацтвом. Якщо козацтво виникло у нас, і воно не було свого розквіту, логічно, що гопак аналогічно він належить також нам. Його виконують на фестивалях, на міжнародних сценах і на культурних подіях по всьому світу. Але привласнення українських традицій на цьому не закінчується, бо наступний приклад – це річ, яку сьогодні носять мільйони людей, і вона стала справжнім символом української ідентичності. Це вишиванка. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і ви ще досі не підписані на канал, то виправіть цю помилку таку, так би мовити, підпишіться на канал, поставте вподобайку даному відео, щоб YouTube міг просувати якомога більшій кількості людей дане відео, і більша кількість людей могла побачити інформацію про нашу з вами ідентичність українську. Наступний приклад – це річ, яку сьогодні знає майже кожен українець, це є вишиванка. Також в коментарях напишіть, чи маєте вишиванку, чи її носите, чи одягаєте, і, відповідно, чи ви використовуєте цей елемент української традиції. Українська вишита сорочка має дуже давню історію. Археологи знаходять елементи орнаментів, схожих на сучасну українську вишивку, ще на предметах, яким понад 1000 років. Але найбільший розвиток традиції вишиванки відбувся у козацьку добу. У різних регіонах України сформувалися свої певні стилі вишивки. На Полтавщині переважали ніжні рослинні орнаменти. На Поділлі, зокрема, це там могли бути якісь складні геометричні візерунки. На Гуцульщині, в свою чергу, це там були яскраві кольори і складні певні композиції. Цікаво, що вишивка на сорочці ніколи не була випадковою. Кожен орнамент мав певне якесь символічне значення. Одні символи означали захист, інші – родючість, треті – добробут або силу. Саме тому вишиванка була не просто елементом одягу, якогось там повсякденного, яку ви там кожного дня носили, вдягали і так далі. Вона виконувала роль оберега. Сорочки вишивали вручну, і часто цей процес займав дуже багато тижнів, або інколи навіть багато місяців, якщо це була дуже якась скрупульозна робота, і, власне кажучи, дуже багато різних орнаментів, візерунків потрібно було вишити. Але у радянські часи ситуація аналогічно знову, на жаль, змінилася. Українські традиції почали включати у так звану радянську народну культуру. У виступах і фестивалях вишиванку часто показували як частину загального костюма народів СРСР. І для дуже багатьох людей за межами тогочасної України, та інколи ще, можливо, на жаль, сьогоднішньої України, наш зараз, зокрема, час, вишиванка перестала асоціюватися як українська культура. Хоча, насправді, вишиванка є одним із найдавніших символів української ідентичності. Сьогодні вона переживає нове відродження. Її носять не лише на свята. Багато людей одягають вишиванку просто в звичайному повсякденному буденному житті. Вона стала символом
символом української культури, традицій і національної пам'яті. Зокрема, як би це теж не було парадоксально, але після Революції Гідності, після 2014 року, після повномасштабного вторгнення 2022 року в світі інтерес до України, він закономірно почав зростати, і тому до української мови, української культури, якихось українських традицій і так далі, до цього всього інтерес він почав зростати, тому закономірно, що вишиванка зараз, вона ще, зокрема, більшої популярності почала набирати, хоча і навіть якщо абстрагуватися від якихось воєнних дій і цього всього інтересу, завжди на якихось фешн-віках, показів мод і так далі, тобто завжди періодично ви все рівно могли зустрічати український традиційний стрій, мається на увазі вишиванку. Наступний приклад – це вже не одяг, це музика. І музика, яка протягом століть зберігала українську історію, йдеться про кобзарів. Це одна з найунікальніших традицій української культури. Мова йде, власне, про кобзарів. Кобзарі були мандрівними музикантами, які співали історичні пісні і думи. Вони грали на кобзі або на бандурі, і через ці пісні передавали історію з покоління в покоління. У ті часи, коли більшість людей не вміла читати і писати, саме кобзарі розповідали про важливі події нашого з вами минулого. Вони співали про козацькі походи, про битви, про тогочасних героїв, про боротьбу за нашу з вами свободу. Фактично, кобзарі виконували роль таких, так би мовити, живих носіїв нашої з вами історичної пам'яті. Їх поважали у селах і у містах, їх запрошували на ярмарки, на свята, на великі якісь певні зібрання людей. Через кобзарські пісні формувалася українська культурна ідентичність. Саме тому ця традиція мала дуже велике значення, колосальне для відмінності тих часів. Але у 20 столітті, як це теж ми вже з вами бачимо протягом всього відео, закономірно, кобзарство пережило трагічний період. У 30-х роках радянська влада, 30-х роках 20 століття, радянська влада почала боротьбу з незалежними культурними традиціями. Багато кобзарів були репресовані. Деякі дослідники говорять про події, яку часто називають розстріляним з'їздом кобзарів. За цією версією, у 30-х роках у Харкові нібито зібрали багатьох кобзарів, після чого їх було просто знищено. І хоча історики ще досі дискутують щодо точних деталей цієї події, факт залишається очевидним. Традиційне кобзарство після цього майже зникло. Його замінили радянські ансамблі і контрольовані виступи. Але попри це, кобзарська культура, вона нікуди не зникла повністю. Сьогодні вона поступово відроджується. Бандуристи і дослідники української музики знову виконують стародавні думи і нагадують про одну з найважливіших традицій української культури. Але це не є не єдина музична історія, бо наступний приклад – це українські народні пісні, які знають у різних країнах світу, і багато з них теж часто, на жаль, називають російськими. Українська народна музика – одна з найбагатших у цілій Європі. Дослідники фольклору нараховують десятки тисяч народних пісень, які передавалися з покоління в покоління. Це колядки, щедрівки, козацькі пісні, весільні пісні, жартівливі пісні, ліричні балади. Українська музична традиція формувалася століттями. Тут, до речі, теж дуже цікаво, якщо ви цю тематику трошечки глибше поцікавиться і купнути, то в нас, зокрема, наші пісні народні, вони дуже тісно переплітаються з періодами землеробства, тобто як в нас було, починаючи зараз у нас березень, з весни, коли йдуть періодом, що ви землю орете, ви садите, ви потім обробляєте, ви літом вже якісь перші урожаї збираєте, потім вже я за період русальних пісень Івана Купала, зелені свята, потім вже йде початки осень, вже від відмінності середини осені ви вже повністю весь урожай збираєте, жнива, і так далі, і так далі. І весь цикл, де зима в нас йдуть, колядки, щедрівки, Різдво, і якщо візьмете календар, тобто весь рік українська музична і традиційна народні, власне, культури, пісні, вона різноманітна просто на сотні пісень, якщо не власне на тисячі, пригадувати і так далі, наскільки воно все, колорит, він є реально багатий і цікавий. Українська музична традиція формувалася століттями, і вона має дуже
пізнавані мелодії, гармонії і ритми. Багато українських народних пісень стали настільки популярними, що їх почали виконувати у різних країнах світу. Але у радянський період ці пісні часто втрачали свою українську ідентичність. У концертах, радіопередачах і культурних програмах їх почали подавати як частину так званої, як це вже закономірно, радянської народної музики, а іноді навіть просто називали російськими. Для міжнародної аудиторії це виглядало так, ніби ці мелодії походять з російської культури, хоча їхнє походження було закономірно українське. Це відбувалося через те, що культурна політика СРСР часто намагалася об'єднати різні традиції під одним великим брендом радянським. І цим брендом була закономірна радянська культура. У результаті багато українських пісень почали асоціюватися не з Україною, а з Радянським Союзом або Росією. Але варто пам'ятати, що саме український фольклор став основою для багатьох відомих музичних творів. І навіть сьогодні українські народні мелодії виконують симфонічні оркестри, хори і музичні колективи у різних країнах світу. Але є ще один дуже цікавий приклад, він стосується не пісень і не музики, зокрема, він стосується одного єдиного слова. Слово, яке має велике історичне значення, і це слово «Русь». Наступний приклад стосується одного єдиного слова, яке має величезне значення для всієї історії Східної Європи. Це слово «Русь». У середньовічних джерелах саме так називали державу зі столицею Києві. Території навколо Києва, Чернігова, Переяслава і Новгорода входили до складу Русі. У літописах тих часів слово «Русь» використовувалося для позначення цієї держави і її населення. Київ був політичним і культурним центром Русі. Саме тут правили князі, саме тут будувалися великі храми, саме тут формувалася державна традиція. Але згодом ситуація почала змінюватися. Після занепаду Русі на північному сході почало посилюватися Московське князівство. Московські правителі поступово почали використовувати назву Русь для зміцнення власного політичного авторитету. З часом з'явилася нова назва держави – Росія. Саме термін «Росія» походить від грецької форми слова «Русь». Таким чином, Московська держава почала позиціонувати себе як спадкоємицю всієї давньої Русі. Ця ідея активно використовувалася у політиці та історіографії, у підручниках, у наукових працях і у державній ідеології. Поступово закріплювалася думка, що саме Росія є головним спадкоємцем Русі. Але історично центр цієї держави знаходився саме у Києві, і тому питання спадщини Русі залишається великою частиною історичних дискусій, на жаль, по сьогоднішній час. Але привласнення культурних елементів не обмежувалося лише історичними назвами. Наступний приклад стосується звичайних речей, які люди їдять щодня, йдеться про українську кухню. Борщ далеко не єдина страва, яку у світі часто асоціюють із російською кухнею. Насправді, багато традиційних українських страв з часом почали подавати як частиною так званої російської кухні. Наприклад, вареники. Вареники – одна з найдавніших і найвідоміших страв української кухні. Їх готували з різними начинками – з картоплею, з сиром, з вишнями, з капустою. Зараз популярні є також з чорницями. Ну і багато різних начинок, я більше чим переконаний, по всій нашій Україні. В різних тренах, тобто ви можете, до речі, в коментарях написати, з чим ви любите готувати або їсти вареники. Реально буде досить цікаво почитати, в яких куточках і ареалах нашої України, з якими начинками готують вареники. У різних регіонах України вареники мали свої особливості приготування. Це була страва, яку готували у сім'ях на свята, на весілля і на якісь великі родинні обіди. Але у міжнародних меню та кулінарних книгах вареники дуже часто почали подавати під назвою Russian dumplings. І для людей у різних країнах це виглядало так, ніби вони походять із російської кухні. Подібна ситуація сталася і з іншими стравами, наприклад, голубці. Голубці – це страва з капустяного листя з начинкою з м'яса та круп. Вона також має давню історію в українській кухні, але у радянських кулінарних традиціях її почали подавати як частину загальної радянської кухні. От якщо ми з вами беремо, що стосується кухні, не знаю, там музики, традиції і так далі,
реальний кожен приклад, який ти береш і розбираєш, 20 століття, цей совок, який же, слава Богу, доконав в 91-му році. Ну, тобто, реально все подається просто як радянський, немає взагалі ніякої ідентичності для українського. Ще один приклад – куття. Куття – це традиційна українська різдвяна страва з пшениці, меду і маку. Її готують на святвечір. І вона має глибоке символічне значення у різдвяних традиціях. Але у багатьох кулінарних описах її також почали подавати як елемент російської кухні. Так поступово багато українських страв почало втрачати свою культурну прив'язку. Для людей за межами України вони просто ставали частиною російської кухні, хоча їхнє походження безпосередньо пов'язане з українською кулінарною традицією. Але привласнення української культури відбувалося не лише через страви чи музику. Іноді воно відбувалося через людей, через митців, через композиторів, через письменників, і саме про це наступний приклад. Наступний приклад стосується не страв, не танців і навіть не якихось там певних історичних назв. Йдеться про людей, про саме найважливіше. Про митців, які створювали українську культуру. Протягом століть багато українських письменників, композиторів і художників опинилися у межах Російської імперії. І дуже часто їх почали записувати як російських діячів культури. Один з найвідоміших прикладів – композитор Микола Леонтович. Саме він створив мелодію Щедрика, з якого ми починали даний ролик, про яку ми говорили, власне, на початку відео. Але у багатьох міжнародних джерелах довгий час його представляли просто як композитора з Російської імперії. Тобто його стирали його українську ідентичність. І це не єдиний випадок. Наприклад, Максим Березовський. Він був українським композитором 18 століття. Березовський народився у Глухові, який тоді був важливим культурним центром Гетьманщини. Його музика виконувалася у Європі, але у багатьох історичних описах його також почали називати російським композитором. Подібна ситуація була і з Дмитром Бортнянським. Він також народився у Глухові і теж став одним із найвідоміших композиторів свого часу. Проте у підручниках і музичних енциклопедіях його часто записували до російської музичної традиції. Такі приклади можна знайти і серед письменників, художників і навіть науковців. У межах імперії українські діячі культури часто автоматично ставали частиною російської культурної історії. І з часом у міжнародному сприйнятті вони починали асоціюватися, на жаль, саме з Росією. Хоча їхнє походження, мова і культурне середовище були українськими. Але існує ще один, можливо, наймасштабніший приклад, і він стосується не окремих елементів культури, він стосується самої української історії. І нарешті найбільший приклад. Це не страва, не пісня і не якийсь танець. Йдеться про саму історію України. Протягом століть українські землі перебували у складі різних держав. Частина територій входила до Великого князівства Литовського, потім до Речі Посполитої, а згодом значна частина українських терен опинилася у складі Російської імперії. Саме в цей період почалося активне переписування історій. У російських підручниках українську історію часто подавали як частину єдиної історії Росії. Київську Русь як початок російської державності, козацьку історію як епізод російської військової традиції, українських діячів як представників російської культури. Таким чином, поступово створювалася картина, у якій українська історія ніби просто розчинялася в історії Росії. Цей підхід активно використовувався, зокрема, і в радянські часи. У підручниках говорили про братні народи, про спільну історію, про єдину культуру. Але насправді історія України має власний шлях, має державні традиції власні, має власну культуру і власних героїв. Саме тому сьогодні так важливо досліджувати історію, працювати з джерелами і відновлювати справжню картину минулого. Бо історія – це не просто розповідь про події, це розуміння того, ким ми є з вами насправді. Поставте вподобайку даному відео, залишіть обов'язково коментар під також цим відео. Ну і щоб підсумувати всі ці приклади, які ми
ми з вами розібрали в цьому відео, ми розглянули просто всього лише декілька прикладів. Насправді їх значно більше. Страви, пісні, танці, імена, назви і навіть цілі історичні періоди. Усе це протягом століть могло змінювати своє походження у підручниках, у культурі або у міжнародному сприйнятті. Але історія має одну важливу особливість. Рано чи пізно вона повертається до фактів. Саме тому сьогодні так важливо говорити про справжнє походження культури і традицій не для того, щоб сперечатися, а для того, щоб краще розуміти історію. Напишіть у коментарях, який саме приклад вас найбільше здивував. Поставте вподобайку відео, якщо воно було цінним для вас. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропускати нові відео про українську історію і культуру. Якщо маєте фінансову можливість, долучайтеся фінансово донатом до підтримки мене як автора і випуску нових відео. А ми з вами побачимося у наступних відео. Бережіть себе.